Дуже приємно, що всеукраїнський марафон, який веде в Книгу рекордів Гіннеса, доручили відкривати саме мені, адже всі будуть співати фольклорні пісні українською мовою. Також я виконую пісню українською мовою, яка називається «Відпусти». А зараз, через 10 хвилин, вже починається ефір, тому я йду до своєї гримерки готуватися до свого виступу. Підтримуйте нас, дивіться, ми вас не підведемо. Ще мить, і ми розпочинаємо цей мега-марафон. 110 годин в ефірі. Без перерви. Сьогодні я хочу вам сказати, що це є історична мить в Україні. І це є мега-проєкт першого національного каналу, телеканалу «Ера» і Київського національного університету культури і мистецтв. 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Небесах, де блукає безпритульний вітер, небесах, де блукає безпритульний вітер, там літа одинокий білий птах, він один облітав немало літ по світу. Знайти до щастя шлях, може, то моя душа, мов птах, літала і шукала по світах любов. Відпусти мене, моя біль, відпусти людська зрада, полечу туди. Слізь і гірких образ відпусти, я долю знайду, а душа відраду, щоб лише удвох літати в небесах. Відпусти, відшукати хочу дивні ранки, де любов, мов живильна роса. Як знайти, відшукати, як кохання знаки, щоб обом обійняти небеса. Не тримай моє серденько, йму птаха відпусти. Обірвати хочу, буде сам один. Відпусти мене, моє біль, відпусти людська зрада. Полечу туди, де немає сліз і гірких образ. Літати в небесах.